публічний відбір кандидатів на посади райдержадміністрації на Одещині – це є індикатор нової кадрової політики очищення державного апарату. Те саме зараз робиться в правоохоронних органах. І я б дуже хотів, що те, що ми зараз зробили з поліцією, нічого страшного, що в поліцію прийшли 80% людей, які ніколи не мали ніякого відношення до міліції. Я скажу чесно, вперше, може це ще і краще. Бо рівень довіри – це ключовий індикатор, який сьогодні я чекаю від кожної структури, де ми робимо кадрове оновлення. Зараз пішла друга хвиля. Набір в прокуратуру. Сказали, що якщо ви звільните 4 тисячі старих прокурорських працівників, це буде жах. Я відповів, що буде жах, дійсно, якщо ми їх не звільнимо. І наберемо на посади керівництва місцевих прокуратур людей, які пройдуть детектор брехні, людей, які пройдуть нові тести. Дуже важко бути попереду. Дуже важко йти зразком того досвіду, який буде розповсюджуватися по всій Україні. Можу сказати одне. Перша позиція. Я вам довіряю. Ми з вами починаємо з білого аркушу паперу. Ви маєте довіру президента, ви маєте довіру голови обласної державної адміністрації. Можу вам сказати, що на цьому етапі ви маєте довіру людей. Прохання, як зіницю ока, берегти цю довіру. Раз втратите, вже не завоюєте. Що б ви не робили далі, без довіри не можна проводити ні реформи, ні зміни, яких від вас так чекають люди.